профаній секс. У Німеччині розгортається скандал навколо уроків статевого виховання. Діти, яким не виповнилося і 10 років, присвячують все критика Масутри, розповідають їм про транссексуалів і особливості одностатевої любові. Ойген потрапив за грати за те, що його дочка Маліта пропустила 2 уроки так званої сексуальної освіти. Батькам дівчинки прийшли повідомлення про сплату штрафу. Оскільки платити вони відмовилися, справа дійшла до окружного суду. Батька дівчинки засудили до одного дня тюремного ув'язнення. Это странное чувство, когда тебя за что-то, в чем ты не виноват, арестовывают. У тебя забирают свободу. Но день, проведенный в тюрьме, стоил того, чтобы об этом случае узнали люди. Як з'ясовується, тепер це далеко не єдиний випадок у Німеччині. Відомо, що в іншій школі 8 учнів під час подібного уроку втратили свідомість, побачивши зображення статевих органів. Останнім часом на адресу німецької системи освіти звучить все більше критики. У першу чергу вона стосується саме уроків статевого виховання. В обов'язковій шкільній програмі ці заняття з'являються 4 класу. За допомогою барвистих ілюстрацій, навчальних відеопрограм і наочних посібників, які ми, зі зрозумілих причин, у своєму ефірі можемо показати тільки фрагментарно. Учням розповідають і про секрети Камасутри, і про одностатеве кохання, і сурогатне материнство. Мне кажется примечательным, что выносится приговор отцу, который избавил своего ребенка от посещения урока с порнографическими материалами. С другой стороны, существуют законы, которые должны защищать детей от соприкосновения с порнографией. Это наказуемо. А отец, который защитил своего ребенка, попадает в тюрьму. Мне бы хотелось знать, кто за этим стоит. Я просто хочу выразить родителям свою солидарность. Я говорила с многими детьми, они очень страдают. Прежде всего, ученики младших классов. От этих порнографических уроков. А эти уроки секса иначе и не назовешь. Після того, як багато діток у батька запрогули дочки, так і відправили до в'язниці, багато як в Німеччині, так і за її межами задалося питанням, а чому, власне, самих батьків не запитали, чи хочуть вони, щоб їх діти відвідували такі уроки. Нав'язування батькам принудительного просвіщення в цій області просто нарушає сам уклад семейной жизни. Я вправе решать, какое половое воспитание, когда и в какой форме ребенок должен получать. У деяких школах Берліна уроки сексу можна зустріти і у найменших. Учні 1-го і 2-го класу з допомогою навчальних посібників, з міст яких місцями годиться тільки для дорослих журналів, дізнаються про різні способи сексуального задоволення. Збентежені діти після цього нарідко просто відмовляються йти на заняття. Але непримиренні чиновники від освіти готові вводити для цих учнів найжорсткіші санкції, навіть відправити їх батьків у в'язницю. Немов нерозуміння, що таке насильницьке просвітництво може боляче вдарити по родині і психіці дитини.